Купальний сезон для мешканців Одеської області офіційно відкрито. І для цього не треба їхати на море, а тим паче йти на ставок чи річку. Купатися можна прямо на вулицях. Такою акцією, влаштованою природою, залюбки скористалися жителі Ізмаїла. У соцмережах з'явилося відео, як люди плавають у водоймах, де раніше були вулиці. Таких локацій в Ізмаїлі виявилося відразу 5. Зливи додали роботи і рятувальникам. Ліквідовувати наслідки підтоплень довелося в Ізмаїльському, Подільському і Ананьєвському районах.